У Миколаєві вокальний гурт «Барви» міського палацу творчості учнів завершив концертний сезон. Поціновувачів української пісні артисти під керівництвом Якова Дратмана запросили на фінальну зустріч, яка відбулась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Всі будуть виступати. Програма дуже різноманітна. В основному українські пісні, але будуть і на англійській мові, на італійській мові, і класичний твір. Вокальний гурт «Барви» існує вже близько 5 років. Сьогодні у ньому беруть участь 8 виконавців, а його репертуар налічує 104 твори. Для талановитих учасників гурту ретельно підбирають кожну композицію. Серед них навіть є пісня грузинською мовою. Наш концерт сьогоднішній, наприклад, ми зробили для того, щоб порадувати людей, тому що в цей важкий час, почалася війна, всім важко, всі переживають, тому ми хочемо принести людям якусь надію на те, що все буде добре, і просто принести якусь радість. Артисти вокального гурту запрошують усіх охочих на свої наступні концерти. Кажуть, у нас є велике бажання ділитися неймовірною атмосферою української пісні з кожним, хто завітає. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».